А якщо, припустимо, сім'я, які вже діти вже в житті суті. І ми знаходимо таку сім'ю і кажемо, ми вам до того все, що держава вам дає на дітей, ви берете 3-4 дітей. Це найкращий варіант? Кращий варіант. Але дуже ну, якщо сім'я, ну сім'ю треба шукати да, порядочно. Да. Віктор Іванович, і треба ще трошечки патронувати потім цю сім'ю. Ну, дивимося, так для того є соціальні служби. Я вам до чого хочу сказати, що в нас, наприклад, дуже багато патронує служб усяк. І ми не дозволяємо діткам не з'їсти щось лишнє, ми їх і виховувати, як має бути, і в гуртках приймати участь, і все. Я би дуже хотіла, щоб ті батьки, які взяли тих дітей на виховання, і от ви кажете, мама, я дуже рада, що вся дитина має маму. Я теж хочу, щоб мої мали маму. Нас тут всіх мама мене звають. Ну нас тут сім, розумієте, мама. І то не мама, бо воно сім. Це мама по роботі. Так, да. А я вам хочу сказати, що якщо така сім'я є, і вона тим дітям дає, я знаю таких сімей багато, бо мене дітей позабирали вже, мабуть, 100. Я вже один дитячий будинок випустила. Я дуже рада була, коли діти йдуть у сім'ю. Я дуже багато знаю людей, вони з мною спілкуються. Діти щасливі і дякують. Но є не без того, звісно, треба дуже просто дивитися на ці родини. Коли мені Бог дасть можливість цим процесом, щоб я впливав на нього, моя задача, щоб всі здорові діти, які є, здорові, вони в інтернаті повинні бути. В інтернатах повинні бути тільки діти із відхиленнями, з вадами, спецустанова. Таких установ не має бути. Це не має бути. Як правило, як виняток має бути, а не як правило. Не хочу з вами спорити, але я була і в Швейцарії, і в Італії. Так. Всюди такі будинки є, тому що ті люди не довіряються. Чому італійці усиновляють українців? Вони не дають своїх дітей на усиновлення. Батьки не мають дітей, а їм не дають їхніх дітей італійських. Ні, ви друге хочете сказати. Інтернатні установи в Швейцарії, які там тоже діти? Є. Які діти там? Там є від народження до 9 класу. І їх не дають усиновлювати? Якщо є, усиновителі є, але не є таких. Я... Ну, там мало діточок дуже таких. Майже немає. А Італія, ви привели приклад поганий. Чому? Тому що Італія дуже вірні, дуже богобойні люди. І вони собі ніколи не дозволять, щоб їхня дитина попала в інтернат. То же саме євреї. Чи ви бачили в інтернаті із єврейської сім'ї дитини? Навіть коли попадають, то вони ходять. Чи ви бачили це? Чи? Нема. Вони підуть в будь-яку країну світу. Я знаю. І, єврейська національність дитину забіруть, бо це їхня нація. Так от, коли у нас президент, прем'єр і вся влада по вертикалі донизу буде казати, що де наш українець є в інтернаті, ми його усиновлюємо, я буду розуміти, що ми будуємо державу. До тих пір цього не буде. Ми повинні чітко зрозуміти зверху про те, що якщо ми хочемо будувати державу, у нас не повинно бути в інтернатах здорових, здібних дітей. Я за то. Оце, я всіх діточок. Бо ми з вами хороші. Ви почали, а я вам продовжую приклад. Де ви сьогодні? Ми сьогодні з вами не бачимо цього не в Ізраїлю, ми сьогодні бачимо не в Італії. Там, де в Бога вірять, там цього немає, там сильна держава, там сильна сім'я. Правда? Чому сьогодні йде війна за те, що от дуже багато дітей американці всиновлюють, тому що от сім'я немає і беруть з Росії дітей. Да? Тепер Путін зробив всю політику, не дають. Я вибачаюся, вони можуть брати в Африці, в Австралії, в других, вони хочуть, щоб брати яку расу? Слов'янську. Європейську расу, слов'янів хочуть, щоб у них нація була біла. Да? Угу. І само собою, що з України, з Росії вони багато встановлюють. А зараз це привели у ранг політики. Але така велика держава, як Росія, не може забезпечити дітей тим, щоб мали батьків. А ми, така нація, хоч ми і бідніші, і менші, ми можемо це зробити. Чому? Тому що у нас всього-навсього біля, скільки? Біля 80 тисяч дітей в інтернатних установах. Якщо відняти звідти з вадами дітей, да, то у нас максимум 30-40 тисяч дітей. Скільки нас начальників працює в державних установах? Вища ліга або вищий ранг. Ну, я думаю, що сотні тисяч. Та хай лише би приклад взяли, якщо ми сказали, що ми будуємо державу, у нас дітей не буде у інтернатних установах отакого типу. Да? А що є спец, що є вади, ну вибачте, це є в Америці, в Італії, і всюди є. Бо дітям треба розвиватися зовсім по другому принципу. Абсолютно з вами погоджуюся і хочу, аби так було, бо в нас в Україні, бо в нас в Україні нигде не було, в нас тут Ленінс був та забирали. Ну, це має бути зверху, це має бути розуміння того, що... Громадянин України, дитина,
не повинні бути в інтернаті. Оце мета повинна бути влади. Добре, а будок і так не є. Тому саме робити такі умови. Духі так немає, та вам це уклоняємо, що такі є умови, і що ви до них серце відносите. Віктор Іванович, і не